У Новоолександрівці на Луганщині є поранені. Серед мирних жителів одного чоловіка зачепило осколком внаслідок гранатометного обстрілу. Другий підірвався на розтяжці в себе в дворі. Про це новинам на першому повідомив пресофіцер штабу АТО в секторі А Дмитро Горбунов. Було поранення цивільного мешканця 42-річного, який був на своєму подвір'ї і отримав численні поранень в області голови, рук та живота. І було пошкоджено легені. Тому зараз він перебуває у Попаснянську лікарню, куди його привезли військовослужбовці Збройних сил України. Їм надали першу медичну допомогу. І біля нього перебувають військові лікарі, які відряджені до районної лікарні для виконання або допомоги цивільному населенню та лікування військовослужбовців, які мають легкі поранення.